Понеділок дійсно є така інформація, що цей перспективний план буде заслуховуватися, і обласна державна адміністрація буде захищати кожного з цих ОТГ, які ми намагаємося створити, показати, запропонувати Кабінету міністрів його затвердити. У мене до вас ще питання ось таке. Припустимо, що буде запропоновано ось така Коломенська ОТГ, ну, десь у форматі 4, як ви відповідно сказали. Але ви самі зараз те, що було сказано, що не можете домовитися між собою, наприклад, щодо центру і там тому інше. Яка ваша позиція щодо цього і чи зможете ви це зробити сьогодні, чи через годину, завтра, через 10 хвилин? Дивіться, щодо центру громади, де той буде центр, я вважаю, що потрібно є 4 сільські ради. Ми це, я думаю, серед громади просто вирішимо, і я прийду будь-який результат. Коли? Але ну, це потрібно винести до людей. Я розумію, у вас був час 2015 року, ви це розумієте? Ну, з 2015 року у вас був час для цього. А ви мені кажете, що потрібно щось винести до людей, знову ж таки, та проголосувати. Це все потрібно, але це все потрібно було робити вже. Get it, let's get it.